Як люди наважилися, незрозуміло, каже Аліна Новицька з Київщини. Але їх з донькою у Польщі по приїзді прихистила багатодітна родина. Вони їхали в нікуди, як і чимало співвітчизників, тікаючи від російської агресії. Проте жінка швидко оформила документи, знайшла роботу, донька пішла до дитсадка. Зізнається, спершу було важко. Чужа країна, незнання мови та й із працевлаштуванням не все просто. Трудитися за фахом українським біженцям здебільшого не виходить. Проте українка вдячна польській владі та пересічним громадянам за підтримку і допомогу. Аліна поступово адаптується, але попри спокійне життя за кордоном, мріє повернутися. Наш наступний сюжет із рубрики «Серцем вдома». Чотири місяці знадобилося, аби трирічна Мілана почала посміхатися і перестала лякатися гучних звуків, плакати, коли гримить, та ховатися, коли щось падає, розповідає її мама Аліна Новицька. Вони жили у Вишгороді. Коли на Україну почали падати бомби, сховалися в селі поблизу. Але за лісом був Гостомель. Чули все. Тож за першої можливості зібрали речі і через Львів виїхали до Польщі. Я не знаю, звідки в неї були сили. Ці два дні в потязі вона не плакала, вона боялася, трималася за мою руку, і так було всю дорогу. Вже тут вона трошки почала розслаблятися. У Польщі Аліну з донькою зустріли знайомі і відвезли до містечка Бельськобяла поблизу Катовіце. Житло жінка знайшла за оголошенням в інтернеті. Українок прихистила багатодітна родина. Це польська родина, чоловік, жінка, та в них свої троє хлопчиків. Насправді не знаю, як вони взяли ще людину теж з дитиною. Ми взагалі не розуміли один одного. Але я раніше була в Чехії, знаю чеську мову, то адаптуватися було трошки легше. Може, за два тижні я вже трошки почала розуміти мову. Потім Аліна орендувала власне житло. Каже, район спокійний. Поруч магазини, дитмайданчик, транспорт. Далі сходила до місцевого уряду, щось на кшталт наших центрів з безробіття, заповнила анкету, отримала контакти агенції з працевлаштування. В українки технічна освіта, але на місцевих заводах робота у три зміни. А її робочий графік мав дозволяти водити Мілану до дитсадка. Проте все склалося. Аліна каже, до садочка доньки 10 хвилин на автобусі, а потім їй ще 10 хвилин пішки до роботи. Переконана, їй пощастило. Я працюю з документами в архіві, там теж підтягнула, так сказати, свою польську мову. Ось, та працюю з 8 години ранку до 16. Тобто встигаю зранку відвести до садочку і ввечері забрати. Взагалі проблем не було, тому що все може допомогти, все підказати. І на якомусь інтуїтивному рівні ти все розумієш, тому що польська і українська схожі мови. А ще для українських біженців є безкоштовні курси польської, розповідає Аліна. Тож за бажанням можна опанувати мову. Вона вже добре все розуміє, потроху говорить, хоч і з акцентом, але не пише. Втім, з донькою складніше. І в садочку була одна вихователька українка, одна полька. І щось вона до неї каже, а Мілана не розуміє, і запитала в мене, на якій мові з нею розмовляти, бо українську не розуміє. Я ж так, усе краще по-польськи, бо польську вона краще знає, ніж українську. Нам дали статус біженця, тому за сам дитсадочок ми не платимо, а платимо тільки за харчування, та тут безплатне 5 годин в день, а якщо дитина більше, ніж 5 годин, то за 3 години ти доплачуєш. До зарплати Аліна має ще допомогу на дитину. Її виплачують у Польщі, поки дитина не досягне 18 років. Ці гроші перекривають витрати на дитсадок, говорить жінка. А ще вона знайшла для Мілани заняття з гімнастики. Їй там пішли на зустріч і зробили 50-відсоткову знижку. Аліна каже, вдячна полякам за розуміння і в підтримку. Втім, попри все, вони з донькою дуже сумують за домом і мріють, як швидше повернутися, бо в Україні їхня родина. Тривога за них настільки тебе поглинає, що навіть тут у Польщі, де безпека, все одно ти не можеш жити повним життям. Бо твоя душа, твої думки все одно там в Україні, вдома. Бо ти кожну хвилину читаєш новини та думаєш, коли ж це все скінчиться. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».